День. Рада всіх вітати на сьогоднішньому заході. Мене звати Людмила Янкіна. Я є представницею Центру прав людини «Зміна», і я сьогодні буду модерувати наш захід, який називається «Спільні виклики регіону. Українсько-білоруська солідарність на прикладі політичної міграції». За проведення сьогоднішнього заходу, організатором якого є Free Belarus Center, ми дякуємо фонду Конрада Аденауера. І я передаю слово голові представництва фонду Конрада Аденауера Тіму Пітерсу. Тім, please. Vielen Dank. Ich darf Sie im Namen der Konrad-Adenauer-Stiftung in der Ukraine ganz, ganz herzlich begrüßen. Дякую вам. Я хотів би привітати вас всіх від імені фонду Конрада Аденауера. Wir alle wissen, dass viele Belarusinnen und Belarussen in der jüngsten Vergangenheit ihre Heimat haben verlassen müssen. Ми знаємо, що багато білорусів і білорусок, на жаль, були змушені полишити свою батьківщину нещодавно. Viele von ihnen halten sich jetzt in der Ukraine auf, Багато з них залишається або перебуває наразі в Україні. wo ihnen mit sehr viel Sympathie und auch Solidarität begegnet wird. І їх зустрічають зі співчуттям і солідарністю. Nichtsdestotrotz gibt es auch Fragen, die geklärt werden müssen. Es gibt aufenthaltsrechtliche Fragen, andere Herausforderungen. Незважаючи на це, є достатньо запитань, які повинні бути вирішені, наприклад, запитання з дозволом на проживання в Україні і інші. Und ich freue mich sehr, dass wir heute hier zusammengekommen sind unter sicheren Bedingungen. Alle sind hier getestet, dass wir über diese wichtigen Fragen reden können. І тому я дуже радий, що ми змогли тут зібратися в безпечному середовищі. Ми всі тут також протестовані на коронавірус і можемо обговорити всі ці важливі запитання. Auch ich darf mich bei unserem Kooperationspartner, dem Free Belarus Center, bedanken. Також я хотів би подякувати нашим партнерам по співпраці. Це Free Belarus Center. Und ich freue mich, dass Olga Kowalkova als Vertreterin des Koordinierungsrates heute dabei sein wird. Vielen Dank auch dafür. І також я радий вітати і дякую пані Ользі Ковальковій, представниці Координаційної ради опозиції. Und ebenso danke ich allen Anwesenden hier heute im Raum für die sicherlich interessante Diskussion. Vielen Dank und uns allen spannende Einblicke. І дякую всім присутнім в залі за майбутню цікаву дискусію, гарних всім нам вражень і результатів. Дуже дякую, пан Пітерс. Зараз я передаю слово Вользі Ковальковій, членкині президії Координаційної ради Білорусі. Пані Ольго, будь ласка. День добрий. Мене чуєте? Так. Гэты час мы ўсе спадзяваемся. Гэта самастойная адзінка, якая можа самастойна вырашаць пытанні з дапамогай і палітыкаў, з дапамогай і грамадзянскай супольнасці. І для мяне, як для палітыка, гэта вельмі каштоўна. Мы павінны разлічваць на дыяспору як на нашых выбарцаў, на людзей, якія сапраўды самастойныя і самі дасягаюць мэты. І я думаю, што гэта адзінае такое адрозненне вось за гэты год, што калі раней мы успрымалі дыяспору як там частку, то зараз гэта моцная адзінка, якая можа вырашаць пытанні. І
Мы у лістападзе месяцы у координацыйнай радзе з дапамогай маіх калегаў Віталь Ромашевскі, Юрый Губарэвіч і Юрий Гуша мы прынялі, яны дапамагалі распрацаваць зварот з дапамогай наших украінскіх праваабаронцаў і людзей, які займаюцца гэтым пытаннем ва ўкраіне, распрацаваць зварот аб садзейнічанні ў вырашэнні лёсу беларускіх палітычных уцекачоў ва ўкраіне, які мы накіравалі і ў Раду Украіны і ў іншыя арганізацыі, якія таксама могуць пасадзейнічаць вырашэнню гэтага пытання. І сапраўды пытання знаходжання беларусаў, пытання, калі чалавек атрымаў статус бежанца ў іншай краіне еўрапейскага звязу і не мае, напрыклад, дакументаў і не можа патрапіць ва ўкраіну. Гэта візавыя пытанні, гэта пытанні, якімі кожны дзень сутыкаюцца беларусы. Я ўдзячнай Паліне, якая займаецца гэтымі пытаннямі ва ўкраіне і іншым беларусам, бо наша задача зараз захаваць сябе і для таго, каб вярнуцца дадому моцнымі, падрыхтаванымі і мець магчымасці працягваць нашы змаганні, нашу барацьбу за Беларусь. І я упэўнена, што сёння мы зможам абмеркаваць тыя насамрэч канкрэтныя пытанні, кейсы, якія могуць быць вырашаны з дапамогай координацыйнай рады, з нейкім ціскам з боку, можа быць, міжнародных партнёраў, для таго, каб ва ўкраіне гэты пытанні былі хутчэй вырашаны, бо я, калі шчыра вам скажу, за гэтыя 2 дні сутыкнулася з украінскай бюракратыяй настолькі, што мне падаецца, што такія праблемы, з якімі я сутыкнулася, якраз сведчаць аб тым, наколькі непроста вырашаць гэтыя пытанні, на жаль, і ва ўкраіне таксама. Таму я дзякую усім за тое, што мы маем магчымасці сёння паразмаўляць на гэту тэму, за тое, што вы робіце для беларусаў вельмі важную справу, і за тое, што мы працягваем гэту барацьбу за дэмакратычную Беларусь разам. Дякую. Дякую вам, пані Вольга, за те, що ви сьогодні з нами, хоч не фізично, але онлайн присутні. І я думаю, що морально так само ви також з людьми, які тут сьогодні в Україні знаходяться впродовж цього всього складного часу. Я передаю слово Віталію Ромашевському, співголові партії «Білоруська християнська демократія». Прошу, пане Виталию. Добрый день, коллеги. Я присоединяюсь к благодарности за возможность организации этой встречи. Сразу хочу сказать, что действительно революция в Беларуси не победила быстро, но демократия в нашей стране неизбежна, так же, как она неизбежна во всех народах, которые стремятся к свободе. В Беларуси показали всему миру то, что большинство наших граждан, подавляющее большинство наших граждан, они хотят жить в европейской, свободной, демократической стране. И так будет. И важно осознать также тот факт, что мы должны делать все возможное, чтобы приблизить этот момент, но, с другой стороны, учитывать те реалии, в которых мы находимся, должны понимать, что режим Александра Лукашенко выстоял благодаря поддержке непосредственной, очень сильной поддержке с Кремля. Это значит, что наша борьба уже, очевидно, затянулась на год и может продолжиться на более продолжительное время. Мы сегодня должны видеть, что и понимать, и правильно воспринимать тот факт, что белорусов, которые вынуждены были эмигрировать, новая эмиграция — это лучшие люди, которые вытеснены из страны жесточайшими, дичайшими репрессиями. По разным оценкам их число может доходить до 300 тысяч, а это, в принципе, это уровень или население такой страны, как Ирландия. И мы должны относиться по-новому, с новыми подходами к белорусской диаспоре. Мы должны использовать все наши ресурсы, возможности, политические контакты для того, чтобы установить такую тесную сеть. И эта диаспора могла как поддерживать друг друга, так и заботиться, поддерживать тех белорусов, которые вынуждены были выехать на эмиграцию, для того, чтобы создавать, во-первых, комфортные условия для их интеграции, для их жизни в этих странах, а во-вторых, создавать условия, чтобы они могли продолжать свою работу на благо Беларуси, чтобы мы могли видеть, думать и пробовать, что мы можем сделать вместе для того, чтобы жизнь людей в Беларуси хотя бы на йоту стала лучше. Обращаясь к украинским политикам, у нас большое спасибо всем тем, кто откликнулся на этот наш визит, и депутатам Верховной Рады Украины, с которыми мы имели встречи, и за этот круглый стол.
те вопросы, которые мы сегодня, та повестка, которую мы поднимаем, она важна не только для Беларуси, конечно, но также для Украины, потому что мы должны понимать также, что диаспора – это не только вот на период демократизации Беларуси. Диаспора – это навсегда. Украинская диаспора в Беларуси будет всегда, и белорусская диаспора в Украине тоже будет всегда. Наша задача – построить комфортную, тесно взаимодействующую со всеми институтами украинской власти, гражданского общества, белорусскую диаспору, которая станет оплотом для будущих реформ в Беларуси и которая, конечно, заложит тесный фундамент взаимоотношений таких близких, тесных с Украиной. И наше обращение к украинским политикам также. Мы часто, последние 10 лет, очень часто встречаемся в Брюсселе. Наверное, эффективнее решать вопросы, контактируя напрямую тоже. Региональная политика очень важна, сегодня все это понимают. Мы со своей стороны готовы делиться контактами, и мы готовы всячески поддерживать, насколько можем работу тех организаций, которые здесь уже занимаются и правозащитой, и интеграцией белорусов. Ну и надеемся на то, что это будет плодотворно и конструктивно. Наша задача, чтобы вот эта наша встреча не была разовым мероприятием, но чтобы мы с вами поговорили о конкретных вещах, как мы можем установить такие механизмы взаимодействия, сотрудничества и с КСом, и с другими демократическими силами, с диаспорой в Беларуси, белорусов в Украине, с украинскими политиками, так, чтобы это взаимодействие было стабильным, сильным, солидарным. И многие вопросы, я уверен, особенно что касается региональной безопасности, мы можем поднимать также на международном, на европейском уровне. Сегодня многие белорусская диаспора, например, там, в Германии или в Бельгии очень тесно работают с украинской диаспорой уже сегодня, лоббируя вопросы и Украины и Беларуси, потому что, ну, вот факт, то, что вопрос безопасности, он связан сегодня, конечно, с российской угрозой и для Беларуси, и для Украины, он неоспорим. Поэтому давайте, ну, я бы призвал, чтобы, и я надеюсь, что наш этот круглый стол, он будет также не только декларацией наших позиций, но и мы поговорим и придем к каким-то совместным решениям про то, как продолжать и укреплять это сотрудничество. Спасибо. Дуже дякую, пане Віталію. Я передаю слово Юрію Губаревичу, голові руху «За свободу». Пане Юрію, прошу. Так, дякую. Дякую перадусім за магчымасць удзелу ў такім круглым стале, бо вельмі важна абмяняцца меркаваннямі, вельмі важна пачуць тых людзей, якія непасрэдна тут у краіне ўжо, можа быць, не адзін месяц, а хтосьці не адзін год знаходзяцца і разумеюць унутраныя праблемы і складанасці, таксама могуць падказаць тыя шляхі, якія дапамогуць вырашаць гэтыя праблемы. Насамрэч, вельмі насычаныя 2 дні сустрэчаў у Кіеве. І асноўная тэма, гэта, як і заяўлена ў загалоўку канферэнцыі, гэта пытанне стану тых мігрантаў, якія з'ехалі з Беларусі. Но, аднак, кожны раз мы стараемся падкрэсліваць, асабліва калі маем палітычныя кантакты, што вырашэнне, у тым ліку і гэтай праблемы, яно ляжыць унутры Беларусі. І мы зацікаўленыя, усе разам зацікаўленыя тым, каб мага хутчэй адбыліся змены ў нашай краіне, і аграмадная колькасць людзей, якая там ўсё ж такі застаецца, яны таксама хацелі бы заставацца і жыць у самой Беларусі. Аднак, канешне, для тых, хто ўжо прыняў рашэнне для эміграцыі, існуюць пэўныя складанасці, з якімі яны сутыкаюцца. І перадусім тут, канешне, у кожнай краіне свая заканадаўчая база. І калі так аналізаваць па тых 4, напэўна, асноўных накірунках, якія абіраюць для выезда беларусы, гэта Грузія, гэта Украіна, Літва і Польша, то, напэўна, Украіна выглядае больш як транзітная краіна, таму што тут ёсць магчымасць лёгкага дастаткова ўезду, але складана затрымацца надоўга, складана легалізавацца. Вельмі добра, што тыя палітычныя кантакты, дэпутаты Верхоўнай Рады, прадстаўнікі ўрада, з якімі мы мелі сустрэчы, яны разумеюць таксама гэтую праблему. У іх яны гавораць, што няма палітычнай перашкоды, каб вырашыць гэтую праблему. То есть тут няма нейкіх супярэчнасцей з нацыянальнымі інтарэсамі Украіны, скажем, наадварот, тая колькасць
высококваліфікаваных спецыялістаў, якія вымушаны, на жаль, пакідаць тэрыторыю Беларусі, яна можа дапамагаць развіваць тым ліку і украінскую эканоміку. Таму зацікаўленасць ёсць. Адзінае таксама, ізноў, аналізуючы сітуацыю, можа быць, па іншых краінах, і тут ёсць такая гісторыя, з чым мы сутыкаліся як рух за свабоду, дапамагаючы людзям в адной з ўжо заходнееўрапейскіх краінаў. Патрэбна вельмі моцная праца па прамоцыі сітуацыі, якая ёсць в Беларусі, што там адбылося і што ёсць в актуальны стан. І гэта пастаянная праца, як і на ўзроўні мас-медыя мясцовых, так і на ўзроўні палітыкаў. Бо, вяртаючись да гэтага прыклада, у той жа Швецыі мы сутыкались з выпадкамі адмовы ў прадстаўленні абароны, і в рашэнні суда заносілась фармулёўка, што вось у вас выборы адбыліся ў мінулым годзе, пасля іх былі пратэсты сціхлі, як бы на вуліцы ніхто не выходзіць, значит, сітуацыя стабілізавалася, чаму б вам не вярнуцца ў вашу родную краіну. То есть такога адбывацца не павінна, таму тут задача ўжо і нас, як людзей, якія маюць палітычныя кантакты, і задача прадстаўнікоў мясцовай дыаспоры, якія могуць працаваць стала і з медыяй, у тым ліку і з палітыкамі, каб увесь час актуалізаваць і абнаўляць інфармацыю па справах Беларусі. Дякую. Дуже дякую, пане Юрію. Передаю слово народній депутатці Верховної Ради України Марині Бардіній, яка є членкинею Комітету зовнішньої політики Верховної Ради України та членкинею делегації ПАРЄ. Прошу, пані Марино. Доброго дня, колеги. Я хочу подякувати фонду, організації Free Belarus Center і колегам всім, які долучилися до цього столу за наше обговорення. Я дійсно надіюся, що воно не буде декларативним. І для мене, як для депутатки парламенту, важливо почути, власне, запити, які є, відносно міграційної політики, відносно працевлаштування тут громадян Білорусі. Я вам скажу, що я, як учасниця Української революції гідності, емоційно дуже переживала і проживала все те, що відбувалося в активну фазу, скажімо так, протистояння протестів в Білорусі. І розумію, що якщо все затихло, то не тому, що ситуація стабілізувалася, а тому, що є політичний тиск на те, щоб придушити цю ситуацію. Разом з тим, я маю сказати, що стоїмо плечем до плеча з всіма людьми, які виходили на протести, які відстоюють демократичні цінності в Білорусі. Ми, як парламент, прийняли низку заяв, ми не визнали і парламент, і пана Лукашенка, який називає себе президентом, але разом з тим для мене важлива ця історія конкретних наших кроків. І як пані Ковалькова говорила, що дуже багато бюрократії. Так і є, і ми, працюючи в парламенті, також з цією бюрократією, на жаль, зіштовхуємося, і нам доводиться її долати. Мій сусід працює лікарем в Білорусі, тому я прекрасно розумію, що таке можливості працевлаштування для тих лікарів, які сьогодні виїжджають з Білорусі в Україну. Я 100% на стороні того, щоб люди, які виїхали з Білорусі в Україні, сьогодні мали комфортні умови життя і не розглядали Україну лише як транзитну зону. Але хочу також почути від вас, які кроки такі нагальні, над якими ви сьогодні працюєте в Україні і де ми, як парламентарі, можемо підтримати. Дякую. Дуже дякую, пані Марино. І я передаю слово українському правозахиснику Максиму Буткевичу, координатору проєкту «Без кордонів». Пане Максиме, скажіть, будь ласка, скільки людей зараз вже приїхало з Білорусі в Україну за цей час кризовий, такий, і які їхні основні потреби? Дякую дуже. Дякую за надане слово, за питання і дуже дякую організаторам цього заходу. Відповідаючи на питання, можу сказати, що у нас немає інструменту, який би дозволив вказати достатньо точну кількість, але за досвідом нашим проєкту «Без кордонів» ми маленька ініціатива, яка передусім намагається допомагати біженцям і шукачам притулку в Україні. Відповідно, останні 1,5 роки Білорусь – це наша основна тема діяльності. За досвідом Free Belarus Центру, за досвідом Освітнього дому прав людини Чернігів і інших партнерських організацій ми з певністю можемо говорити про тисячі людей,
які звертаються за консультаціями. Можливо, можна говорити про десятки тисяч тих, хто виїхали до України, хто були вимушені виїхати до України. Інша справа, що справді з них досить багато людей, навіть маючи бажання попервах залишатися в Україні, по певному часу були змушені їхати далі. Мова йде про, як вже тут казав пан Губаревич, про Польщу, Литву, про Грузію з низки причин. По-перше, були змушені в'їхати до України люди дуже різних професій, спеціальностей, так би мовити, попереднього професійного шляху, а не лише висококваліфіковані фахівці і не лише фахівці в ІТ-сфері, для фахівців в ІТ-сфері український уряд рік тому дещо полегшив умови перебування і легалізації в Україні. Але в'їздять не лише вони. Всі люди, які в'їздять, власне, потребують передусім трьох речей. Мати можливість легально перебувати в Україні, мати можливість легально забезпечувати своє перебування, тобто працевлаштування. І третє – це бути захищеними від примусового повернення до Білорусі, поки там існує теперішній режим. На жаль, ми можемо констатувати, що 1,5 роки по тому, як почалися масові репресії у відповідь на протести, на обстоювання свободи і чесних виборів, 1,5 роки по тому жоден юридичний статус, який існує в Україні для переважної більшості білорусів і білорусок, не забезпечує всіх трьох потреб. Або можна легально перебувати, але дуже тяжко, майже неможливо легально працювати. Або можна легально працювати і перебувати, але не бути захищеними від видворення. Або бути захищеними від видворення, наприклад, протягом біженської процедури, але не мати фактично можливості забезпечувати себе. І, безумовно, це є проблемою. Те, що було зроблено органами державної влади України, крім полегшення працевлаштування для ІТ-фахівців, це рік тому змінено максимальний одноразовий термін перебування з 90 днів на 180. Але за рік кількість днів залишилася такою самою. Дію цієї постанови Кабінету міністрів, наскільки ми знаємо, справді дуже сподіваємося і знаємо, що начебто буде продовжено на наступний рік, але вона не забезпечує можливості працювати. Найпопулярнішою на даний момент опцією тих, хто в'їздять в Україну, є намагання влаштуватися волонтерами-волонтерками неурядових організацій, таким чином отримати паралельно з цим дозвіл на тимчасове перебування. Це не захищає від повернення і це не дає права на повне працевлаштування, але це хоча б якийсь юридичний статус. І поміж тими, хто виїхали, дуже багато активних людей. Вони справді хотіли би волонтерити і роблять це. Але ми знаємо, що на даний момент у Верховній Раді є законопроєкт 4521 про зміни до системи волонтерства. І якщо його ухвалять, це зробить влаштування іноземних волонтерів-волонтерок в організаціях майже неможливим. Зробить процедуру дуже складною. Дедалі більше людей, особливо цього року, були змушені тікати від переслідування у Республіці Білорусь, не маючи можливості виїхати легально і будучи змушеними переходити кордон Білорусі з Україною або виїздити до Росії, переходити російсько-український кордон. За теперішнім законом про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, як і за конвенцією 51-го року, якщо це робиться з метою попросити про статус біженця, про притулок, такі люди звільняються від відповідальності. Але у Верховній Раді є законопроєкт 3387, новий біженський законопроєкт, і там для людей, які перетнули кордон поза пунктами пропуску, передбачено де-факто позбавлення волі на весь час біженської процедури. І це дуже небезпечно. Є і гарні законопроекти. 5795 – це законопроект про зміну умов працевлаштування, який нарешті знімає оцей неймовірний поріг зарплатні для іноземців, іноземок, які можуть бути працевлаштовані в Україні. В будь-якому разі на тепер ми бачимо, що 1,5 року не наблизили органи державної влади України до забезпечення легального перебування білорусів і білорусок в Україні, які були змушені виїхати. Справді сталося те, що називається пророцтво, яке збувається саме. Якщо деякі державні органи рік тому казали, що не хочуть громадяни Білорусі затримуватися в Україні, тоді хотіли.
за досвідом нашої організації. А зараз уже більшість і справді ні. Але це результат у тому числі тієї системи, з якою вони стикнулися в Україні. І на тепер саме тому ми продовжуємо наполегливо пропонувати застосувати опцію, яка існує в українському законодавстві. Не треба ухвалювати нових законів. Це опція тимчасового захисту. Тимчасовий захист ніколи не застосовувався в українській історії, але він є в законі, і його можна застосувати, він надає можливість перебувати, працювати, бути захищеними від видворення для білорусів і білорусок в Україні терміном від 1 до 2 років. На жаль, попри наші наполягання, дотепер до серйозного розгляду цієї пропозиції руки, вочевидь, не дійшли. Ну і, на жаль, ми бачимо по деяких подіях цього року, що продовжується співпраця правоохоронних органів України і силових структур Республіки Білорусь, так само, як і щонайменше кілька випадків спроб повернення громадян Білорусі до Республіки Білорусь, що є дуже тривожним, але сподіваюся, про це колеги розкажуть детальніше. Дякую. Дуже дякую, пане Максиме. І я передаю слово Поліні Бродік, координаторці Free Belarus центру. Пані Поліна, як ви можете оцінити якість міграційної політики в Україні, ну і майбутнє цих законопроєктів, про які говорив Максим? Спасибо большое за слово и за возможность сегодня присутствовать на этом мероприятии. Мы очень благодарны фонду Конрада Аденауэра за то, что присоединились к нашей деятельности, потому что действительно количество белорусов, оно, если в общем числе находящихся постоянно примерно колеблется в одном диапазоне, то приезжающих становится все больше и больше общее число. И, к сожалению, действительно многие из них вынуждены уезжать. При этом, если год назад мы понимали, что, вернее, мы думали, мы надеялись на то, что ситуация может быстро поменяться, и многие, приезжая, говорили, что они здесь на 2 недели для того, чтобы временно пересидеть кризисную ситуацию и опасность возвращаться домой, то сейчас все прекрасно понимают, что это миграция на долгое время. И все больше и больше людей понимают, что они действительно находятся в ситуации, когда, по сути, к ним может применяться понятие статуса беженца или беженки. И если нам сложно оценить количество находящихся сегодня в Украине белорусов, при этом мы можем приблизительно понимать, какое число въезжало и выезжало за этот период. И мы точно знаем, что это число значительно выше, чем 300 тысяч въехавших белорусов с августа 2020 года по сегодняшний день. И действительно, к сожалению, большинство из них уезжают в Польшу и в Литву по тем причинам, которые уже сегодня озвучивались. Конечно же, самое главное, какие вопросы вообще мы чаще всего получаем от белорусов, это как можно получить вид на жительство, на самом деле самый главный вопрос, как не нарушить законодательство Украины. И это принципиальным образом отличает, наверное, белорусов, в том смысле, что люди действительно приезжают, сразу пытаясь найти законные способы, как здесь остаться, как трудоустроиться, как платить налоги, как оформить детей в школу, как получать медицинские услуги и так далее. И все это невозможно, если человек находится в пределах вот этих 180 дней без официального оформления. И конечно, эта процедура, вернее, не процедура, а мера по увеличению сроков пребывания, она уже значительно упростила условия для большинства белорусов. Однако сейчас мы находимся на том этапе, когда пришло время принимать какие-то новые, более подходящие под нынешние условия меры. И нам бы очень хотелось, чтобы миграционная служба, ну и, в общем, МВД прислушались к рекомендациям, которые дают правозащитные организации Украины и Беларуси, изучая этот вопрос, потому что мы видим, что ситуация будет усугубляться и дальше. Более того, мы видим, что люди, уехавшие год назад в Польшу, уже некоторые начинают возвращаться в Украину спустя вот эти полгода, 180 дней, которые им нужно было находиться за пределами страны. И возвращаясь сюда, они видят, что за год ничего не поменялось. Есть несколько моделей, которые могли бы быть применены в украинском законодательстве. Мы видели ситуацию, мы знаем, как происходит это, допустим, в Грузии, где иностранцы могут находиться беспрепятственно 354 дня, выезжать на 1 день и после этого возвращаться снова. Мы знаем, что Польша и Литва выдают гуманитарные визы. Подобный механизм есть и в Германии, и в Чехии.
в Украине, при том, что въехать легко, действительно, дальше непонятно, как легализоваться, и мы предлагаем на рассмотрение профильных органов украинских такие варианты, как вот статус временной защиты, либо продление сроков пребывания, и также, конечно же, зарплатный порог, уменьшение зарплатного порога сыграли бы значительную роль в упрощении условий пребывания, потому что действительно, даже если у человека получается получить вид на жительство, следующим вопросом становится, как официально трудоустроиться, обеспечивать себя и свою семью. И мы должны понимать, что это люди, которые уехали, бросив абсолютно все, часто у них нету с собой там каких-то существенных сбережений для того, чтобы поддерживать себя на протяжении долгого периода. И, конечно, эта проблема очень сильно касается и тех, кто подается на вид на беженство, так как вот Максим уже озвучивал, в процедуре, находясь, человек не может трудоустраиваться, а она может длиться там, от нескольких месяцев даже до нескольких лет. Поэтому, конечно, мы были бы рады, если бы украинская сторона внимательно изучила этот вопрос. И мы должны все понимать, что, в общем-то, это не проблема там, исключительно одной Беларуси, это проблема региона, это геополитическая проблема, то, что сейчас происходит в Беларуси, и она влияет на будущее каждого из нас. И только держась вместе, мы можем придумать какой-то выработать стратегический план дальнейших действий. И вот месяц назад я была в Германии на одной из конференций, и там было довольно много иностранных делегатов, которые не очень понимали, почему им нужно интересоваться темой Беларуси. И мы им рассказывали про то, что сейчас происходит миграционный кризис не только с белорусами, но и с людьми, которые приезжают с Ближнего Востока. И на тот момент это было еще не так очевидно в Германии. И вот спустя месяц мы уже получаем сообщение от организаторов этой конференции, что действительно теперь они осознали, что эта проблема касается не только Беларуси, там, Польши и Литвы, эта проблема будет расширяться дальше. И на самом деле вот этот лимит, вот то, что по-английски называется push the limit, вот это то, что сейчас все время происходит. Власть в Беларуси, де-факто власть в Беларуси все время пытается отодвигать планку дозволенного, и пока на сегодняшний день им это удается. Поэтому в наших же общих интересах сделать так, чтобы люди, которые выехали из страны, имея желание, имея потенциал, могли развиваться в тех странах, куда они переезжают, объединяться с теми народами, среди которых они находятся на сегодняшний день, в общей борьбе против насилия и против репрессий, которые разворачиваются в Беларуси и дальше расширяются на территорию Европы. Спасибо. Дякую, Поліна. Я зараз передаю слово Павлу Лівінову, правозахиснику Білоруського Гельсінського комітету. Пане Павло, прошу. Да, спасибо за приглашение и возможность высказаться. Я хочу поднять тему безопасности. Можно получить и легальный статус, можно получить и работу, но если ты не находишься в безопасности, то это в один день все можно потерять. И здесь граждане Беларуси, бежавшие от режима, не чувствуют себя в полной безопасности, и вот это подтверждает... Пане Павло, перепрошую, чи могли би ви увімкнути мікрофон? Да. Увімкніть, будь ласка, кнопочку. Ага, так, дякую. И это подтверждает выступление предыдущих ораторов о том, что большое число граждан Беларуси приезжает в Украину и вынуждены покидать эту страну и уезжать в более безопасные места. В середине ноября были при инициировании вот и Free Беларусь Центр, и белорусскими и украинскими правозащитниками, и также народным депутатом Ириной Совсун парламентские слушания в Раде, где рассматривался в том числе вопрос безопасности. И вот представительница Офиса Генерального прокурора Украины подтвердила, что украинские власти продолжают сотрудничество с белорусскими властями, и не только по линии прокуратуры, и по линии МВД, и по линии спецслужб, но в частности
представитель офиса сказала, что Украина обязана действовать в рамках Международной конвенции правовой помощи, принятой в 1993 году. И по ее словам, отменить или ввести мораторий на действие этой конвенции вправе только депутаты Верховной Рады. Вот. Представительница офиса также поделилась интересными цифрами. Вот. Если в 2019 году запросов от компетентных органов из Белоруссии в Украину поступало 588 из 2100 от общего количества других государств, то в 2020 году их уже было 1195 из более чем 2500, а к середине ноября 2021 года уже 1531. Если в 2019 году, по ее словам, где-то 90% от всех запросов из Беларуси это касались запросы с расследованием уголовных дел с использованием интернет-технологий, то вот после августа 2020 года таких дел стало только порядка 50%, а остальные дела запросы касаются других дел, вот, связанные и с участием в несанкционированных массовых мероприятиях, и с угрозой насилия в отношении должностных лиц и так далее, дел, которые имеют политический контекст. Вот. И в таких условиях остается большой риск быть экстрадированным на территорию Республики Беларусь гражданам Беларуси. Поэтому я бы, пользуясь случаем, что здесь находится депутат Верховной Рады, обратился все-таки к парламентариям, чтобы, возможно, на законодательном уровне были приняты какие-то изменения или введен мораторий на применение вот этих конвенций и межправительственных договоров и соглашений, либо вообще прекратить их, как говорится, использование. Спасибо. Дуже дякую, пане Павле. І я передаю слово Ярославу Кирієнко, представнику Освітнього дому з прав людини в Чернігові. Пан Ярослав буде онлайн. Пане Ярославе, чи ви нас чуєте, чи ви з нами? Так, добрий день, я вас дуже добре чую. А ми вас будемо бачити чи тільки чути? Ви маєте мене бачити. Ага, зараз бачимо. Дякую дуже. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, яка ситуація в Україні з працевлаштуванням громадян Білорусі зараз? Я вдячний за надану можливість виступити. Моє питання з приводу трудових питань, трудових прав білорусів на території України. По-перше, хотів підтримати Юрія Губарєва і Максима Буткевича, які теж сказали про те, що білоруси більше розглядають нашу державу як транзитну. І це є неприйнятним зараз час. Коли нам вказують на статистичні дані щодо невеликої розбіжності в показниках в'їзду та виїзду білорусів в та з України, ці дані ми можемо сприймати як оцінка саме ефективності роботи держави у питаннях громадян Білорусі і України. Адже інші статистичні дані, які нам наводили саме Free Belarus Center щодо отримання ідентифікаційних кодів платників податків, свідчать про те, що білоруси все ж таки бажають залишатись в Україні і працювати легально, заробляти тут легально. Я б не схизувався цифрою кількість виїздів білорусів з України, Європи, як і продовженням питання виїзду українців до країн Європейського Союзу, адже саме держава не створила умови для можливості для самореалізації громадян Білорусі у нас, створенням позитивного іміджу держави і держави, яка цінує поняття і принципи дотримання прав людини. З приводу отримання дозволу на постійне проживання, то воно можливо лише на одній підставі шляхом отримання дозволу на імміграцію. І такий дозвіл видається на основі тих квот, які затверджує уряд. І ці квоти затверджуються стосовно високопрофесійних спеціалістів, яких потребує національна економіка. Всі ж інші іноземці можуть отримати лише посвідку на тимчасове проживання.
Цей документ, звичайно, не дає права на працевлаштування України, хоча отримати його теж дуже складно. Базовим документом для оформлення все ж таки цієї посвідки на проживання на підставі посвідки на проживання є дозвіл на працевлаштування і зобов'язання роботодавців повідомляти Державну міграційну службу та центри зайнятості про дострокове розірвання чи припинення трудового договору. Згідно закону про зайнятість населення, я вибачаюсь, можливо, це буде суха інформація, але без цього ми не вийдемо на конкретні питання, які треба вирішувати, які стоять зараз перед нами. Стаття 42 прим. 1 Закону України про зайнятість населення, то роботодавець може отримати дозвіл за умовою виплати заробітної плати на менше як 5 мінімальних заробітних плат. Це для іноземців, високих фахівців. Це на даний час це 30 тисяч гривень. І друга категорія – це 10 мінімальних заробітних плат. На даний час це 60 тисяч гривень для всіх інших категорій найманих працівників. Звичайно, переважна більшість роботодавців в Україні не готові сплачувати таку заробітну плату. Існує особлива категорія іноземців, яким роботодавець не зобов'язаний виплачувати 5 або 10 мінімальних заробітних плат. І один із шляхів – це розширення саме цього переліку хоча б на певну категорію громадян, які вимушено переїхали на територію України, є одним із варіантів, як ефективно допомогти вже громадянам Білорусі та посилити трудовий кадровий потенціал в країні. Діюча постанова Кабінету міністрів 2028 ще у нас є про затвердження порядку оформлення іноземців та особ без громадянства дозволу на працевлаштування України. Не включає до кола осіб, які мають право на працевлаштування без дозволу на працевлаштування тих іноземців, які тільки подали документи для отримання тимчасового захисту, статусу біженця чи чекають на відповідне рішення, а також ті, хто оскаржують в судовому порядку відмову ДМС у надання тимчасового захисту. Це та ситуація, про яку вже говорив Максим Буткевич. Ці люди не мають можливості легально працювати. І, напевно, всі розуміють, компетентні, зокрема, органи у сфері зайнятості населення мають усвідомлювати, що така кількість білорусів, про яку вже говорила і Поліна, і інші учасники дискусії, що вони все ж таки намагаються десь працювати в Україні, і легалізація їх трудових відносин не тільки б сприяла захисту реалізації їх трудових прав, але й вирішило питання виплат заробітних плат у конвертах сплати податків саме в Україні. У 2020 році регіональними центрами зайнятості видано близько 10 тисяч дозволів на застосування праці, і з початку 2021 року видано вже більше 11 тисяч нових таких дозволів. Найбільше це, звичайно, економічно активні регіони – це Київ, Львів, Одеса, Полтава. Але що цікаво в цих цифрах, те, що більша половина з них – це 57% іноземних громадян. Я наголошую, це не по білорусах, статистика не по білорусах, це взагалі іноземні громадяни. Вони займали місця саме керівників і менеджерів, тобто управлінська ланка, трудова ланка, а також 27% – це посади фахівці і професіонали. Тобто кожен третій іноземець був керівником підприємства, установи і організації. Найбільша кількість іноземців працювала саме на посадах робітників комп'ютерних ігр, програмних забезпечень. І от є статистика, я сьогодні буквально піднімав статистику Центру зайнятості, скільки ж вакансій на території України зараз є, то їх понад 600 тисяч вакансій. Із них дуже показовими є кількість вакансій IT-спеціалістів, наприклад, розробників комп'ютерних ігор – це 2 посади, і програмного забезпечення – 58. Ми маємо розуміти, що ці посади з'явилися в цьому переліку виключно через те, що конкурсний набір на ці посади, ми знаємо, що на ці посади люди знайдуться. Це про що говорить? Про те, що бізнес і IT-сфера самі перші побачили можливості для себе і включилися до цього. З метою врегулювання зазначених проблем вже є розроблене Міністерством економіки та урядом, схвалено і внесено до Верховної Ради проєкт закону, про який ти вже, Максим Буткевич, говорив, номер 5795, законопроєкт від 16.07.21 року, яким серед всього іншого є там і позитивні, і спорні питання, але серед іншого пропонується скасувати
вимогу для роботодавців щодо виплати заробітної плати іноземним працівникам в розмірі 5 або 10 мінімальних заробітних плат і забезпечити таким чином рівні умови і для всіх, включаючи українців, білорусів і всіх іноземних громадян. І цей законопроект не містив би дискримінаційних норм. Актуалізацію розгляду саме даного законопроекту можливо після нашої дискусії, і вже ми про цей законопроект громадський сектор говорить дуже багато на всіх майданчиках, які нам доступні. Його доопрацювання, подальше підтримання є вже необхідним. Законопроект включено до порядку денного 6-ї сесії Верховної Ради. Ще хочу як підсумок сказати, чи їдуть українці за кордон на роботу. Ну, звичайно, їдуть, і статистику я навіть не піднімав, це доволі болюча статистика для нашої держави. Чи припинився потік трудової міграції, чи створено передумови для обрання фахівцями України як місця подальшої роботи? Ні. Чи бачить держава проблеми кадрового підбору на всі ті вакансії, які в нас зараз є? Я не бачу, що держава помічає цю проблему. Чому Чехія зве до себе на роботу, чому Польща зве до себе на роботу, чому Німеччина, Словакія, Литва, всі підготовлені, всі готові приймати людей для себе, високих фахівців, про які вже говорили теж попередні виступаючи. Україна ховає голову в пісок. Переконуємо всіх, що проблеми немає, Білорусі у нас немає. Статистика нам вказує, що всі виїхали, всі, хто заїхав, всі поїхали, але ж це все одно, це статистика дуже для нас гнітюча. Громадський сектор нагнітає ситуацію, вони нічого не знають. Насправді державний сектор знає, розуміє більше. Актуальними ще залишається питання відкриття ФОПів громадянами Білорусі, і сплати ним легальних податків та отримання можливості на цій підставі отримати посвідку на тимчасове проживання чи посвідку на постійне проживання в залежності від можливостей розроблених законодавчих ініціатив. Колеги з Білорусі, думаю, підтвердять, що можливість вести бізнес легально у порівнянні з Республікою Білорусь – це як ковток свіжого повітря буде для Білорусі. Вікно можливостей для багатьох білорусів, які можуть і хочуть заробляти, сплачувати податки на території України. Проблема держави як ефективного менеджера відома вже давно. Держава є неефективним менеджером. Бізнес, громадський сектор у разі зміни зовнішніх впливів на діяльність, наприклад, наявність таких викликів розцінює з точки зору можливостей. Це для них, для бізнесу, для громадського сектору, це є можливість. Я прошу відразу вибачення у наших білоруських колег за такі бізнесово-прагматичні висловлювання, але що робить державний сектор у випадку викликів? В кращому разі це потребує знайти інституції, які поставити задачу вирішити проблему. А зазвичай державний сектор, неповороткий наш державний сектор і механізм може взяти паузу і чекати, доки проблема сама вирішиться, чи її актуалізація на суспільством чи громадським сектором взагалі зникне і питання само собою відпаде. Що ми спостерігаємо в позиції України по відношенню до питань з Республікою Білорусь? Якраз саме таку позицію Україна зараз і займає. Так ось хотів як резюмувати, що проблема тоталітарних сусідів України навколо нас, вона не зникне сама собою. Вже треба стратегічно мислити, масштабно і далекоглядно. Громадський сектор готовий включатись і допомагати в цьому нашим парламентаріям. Дякую за увагу. Дуже дякую, пане Ярославе. Хотіла уточнити, в нас на зв'язку має бути народний депутат України Олексій Гончаренко. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, чи ви з нами? Так, пана Олексія поки що немає, тоді в мене ще є до пана Ярослава запитання. Пане Ярославе, скажіть, а наскільки українська система реєстрації місця проживання взагалі дружня до біженців з Білорусі або до людей, які приїхали в Білорусь? Тому що один з основних моментів при, наприклад, працевлаштуванні – це людина має бути зареєстрована в Україні як за місцем проживання за якимось. Да? Наскільки ця система взагалі дружня, вона допомагає людям далі знайти роботу, наприклад? Питання для реєстрації, воно актуальне не тільки з питанням працевлаштування, вона є актуальна і для міграційного законодавства, адже при оформленні посвідки на тимчасове проживання перед білорусом теж стоїть питання щодо реєстрації. І зазвичай ми вже бачимо певні, Державна міграційна служба вже проводить рейди, у них були такі рейди, який звався, здається, «Мігрант».
і проходили по місцях реєстрації людей, там, де вони знаходили місце, де собі можна було зареєструватись і легально перебувати. Насправді ж в Білорусі там немає. Це дійсно актуальне таке питання, воно теж потребує вирішення на законодавчому рівні. Так, а в чому зараз основна складність цього питання? Що білоруси не мають постійного місця проживання, їм дуже складно знайти, і тому включаються тіньові схеми для пошуку, шукають людей, які б надали можливість за гроші прописати людей. Це ця схема, яка теж має корупційну складову, яку треба вирішити на державному рівні, поки бізнес, поки ті чорні ділки не беруть, бізнес не займається цією нішею і не заробляє на Білорусі. Дуже дякую, пане Ярославе. І друге питання я маю до пана Максима Буткевича. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ми говоримо, тут вже звучало і від вас, від інших колег, про те, що процедура біженства, вона є непростою. Да? А можете пояснити, в чому складність цієї системи і чому ця система, наприклад, не є дружньою до громадян, які, наприклад, шукають допомоги від України, да, міграційної? В чому непростота цієї процедури і чому вона ускладнює, наприклад, пошук роботи? Дуже дякую. Хочу передусім ще перепросити колег. Я буду змушений дещо раніше піти з цього дуже важливого заходу. Знаєте, як буває, в один день кілька заходів, а потім протягом кількох днів жодного. Але добре, що, власне, інший захід теж присвячений подіям в Білорусі. Добре, що така увага до того, що відбувається там, і до долі громадян Білорусі в Україні. Стосовно біженської процедури, це надзвичайно болюче питання. Маю сказати, що взагалі те, що ми бачимо з міграційними правилами в Україні, ситуація з громадянами Білорусі, вимушеними виїхати до України, стала свого роду кислотним тестом. Ми просто побачили, наскільки забюрократизована і непрактична, і недружня до громадян інших держав міграційна система в Україні. Абсолютно те саме можна сказати про біженську процедуру. Ми бачимо, що з досвіду нашої організації переважна більшість людей, які звертаються за консультаціями, вони не розглядають процедуру отримання статусу біженця або додаткового захисту як таку, до якої варто ставитися серйозно, передусім через те, що вона забюрократизована, дуже тривала, надзвичайно низький рівень визнання. Тобто зараз насправді мова йде про те, що протягом останніх років від 12 до 15% людей, які просять про захист міжнародний, його отримують. Це, умовно кажучи, 14 людей з кожних 100. Це набагато більше, ніж було до 2014 року, але це набагато менше, ніж в деяких країнах Європейського Союзу, у яких система притулку дружня до тих, хто його потребують. Але головне все-таки не це. Головним фактором є те, що справді розгляд прохань про міжнародний захист, про притулок, він майже ніколи не триває передбачені законом півроку, він триває довше. Він може тривати рік, він може тривати понад рік. І у разі відмови, ця відмова може бути оскаржена до суду. Ми знаємо, як перевантажені українські суди. В разі, якщо суд першої інстанції став на бік Державної міграційної служби до суду другої інстанції, це може тривати кілька років. Протягом всього цього часу людина, яка просить про захист, перебуває на пташиних правах, у неї тимчасово вилучають паспорт і натомість видають довідку особи про звернення, яка звернулася за захистом. Ця довідка не є повноцінним посвідченням особи. Ця довідка не є паспортом, власне кажучи. І з нею не можна зробити майже нічого, для чого потрібен паспорт. В тому числі отримання податкового номеру, який необхідний для працевлаштування, укладення договору про працевлаштування, а якщо навіть раптом знайдеться працедавець, який захоче платити оці шалені передбачені законом гроші, 10 мінімальних окладів. У нас, зрештою, були ситуації, коли людей з цією довідкою не селили до готелів, тому що там вимагають паспорт, а у людини паспорта нема. І в такому підвішеному стані без де-факто, а не де-юре, можливості працевлаштуватися,
і без багатьох інших прав людина може перебувати понад рік, вже не кажучи про те, що вона, звісно, не може виїхати навіть на конференцію, семінар чи до друзів, знайомих, рідних до іншої країни. Це відлякує дуже багатьох людей, і ми чудово розуміємо, чому. Але хотілося б зазначити один дуже важливий момент, навіть за досвідом подій цього року. Лише процедура звернення за міжнародним захистом захищає від примусового повернення до Республіки Білорусь. І тільки вона. Ні тимчасовий дозвіл на перебування, ні постійний вид на проживання від цього не захищають. Це єдиний юридичний захист, який існує, і тому ми бачимо, що дедалі більше білорусів і білорусок звертаються до цієї процедури, якою б вона не була. Варто, до речі, зазначити, що вже згадував про новий біженський законопроект 3387, там немає вирішення цього питання. Там відсутнє рішення, яке би дозволяло особливо людям, які були змушені в'їхати в Україну без документів, з цією довідкою робити те, що можна робити з посвідченням особи. На пропозицію правозахисних організацій внести до законопроєкту відповідні положення ми почули відмову, що дуже сумно. Дякую. Дякую, пане Максиме. Я ще раз перевірю, чи є з нами на зв'язку народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, чи ви з нами? Немає пана Олексія з нами. Тоді, що я можу сказати? Ми, наприклад, як Центр прав людини «Зміна», також розуміємо, що людям, які приїжджають зараз в Білорусі, це умови, в яких вони приїжджають, доволі стресові. Не завжди, дійсно, як сказала Поліна, є в людей можливість перевести, або, в принципі, не завжди були якісь суттєві накопичення. Дійсно, процедури, імміграційна політика є доволі поскладненою. І для того, щоб бодай якимось чином заякоритися в Україні і налагодити своє життя, єдина процедура, яка зараз є доволі спрощеною, але не є простою по суті і по формі, це процедура волонтерська, ми її так називаємо. Наприклад, наша організація допомагає людям реєструватися як волонтерам. Ми це робимо в своїй організації, тобто ми надаємо можливість людям брати участь в якості волонтерів в якихось заходах, і таким чином їм допомагаємо якимось чином облаштуватися в Україні. Але дійсно, наприклад, умови Міністерства соціальної політики є також не ідеальними, і ми би хотіли, наприклад, ми би хотіли знову ж таки звертатися до держави, до уряду, до міграційної служби, до парламенту для того, щоб звертали увагу на спрощення. Можливо, вже є якісь ad-hoc процедури, які, приміром, парламент розглядає. Пані Марино, можливо, є ще якісь процедури, які можуть долю людей, які дійсно в настільки стресових умовах виїхали зі своєї країни і не мають можливості без ризику для життя повернутися, спростити їхні умови тут в Україні. Будь ласка. Я хотіла запитати про примусове повернення. Чи були випадки? У нас есть статистика, сухая статистика по количеству кейсов на начало лета 2021 года. 16 граждан Беларуси были выдворены на территорию Беларуси либо в третьи страны. Но мы не знаем, по каким причинам, поэтому нам сложно, невозможно понять, на самом деле, была ли там какая-то политическая подоплека и политические запросы со стороны Беларуси. Был один прецедент, когда действительно по запросу белорусского КГБ была реакция украинской стороны, и человек находился под угрозой немедленного выдворения в тот же самый день, что удалось предотвратить благодаря совместной работе украинских правозащитников, и этот гражданин Беларуси выиграл в апелляции суд УСБУ. Мы можем предположить, что подобные случаи происходили и с другими белорусами, однако просто-напросто у нас нету детальной информации. Поэтому, конечно, и на самом деле сама миграционная служба вот на слушаниях межкомитетских 23 числа признавала, что правоохранительные органы иногда могут немного злоупотреблять.
своими действиями, и для того, чтобы предотвратить подобные ситуации, как вот происходило с указанным гражданином Беларуси, они рекомендуют, чтобы правоохранительные органы и спецслужбы обращались предварительно к ним за уточнением и для разъяснения ситуации по конкретному лицу, так как действительно часто поступают запросы без каких-либо уточнений, и даже в том числе это могут быть запросы там, по каким-то уголовным статьям экономического характера. И это именно те статьи, по которым, допустим, часто преследуют журналистов. И там не очевидно, политическое это дело или не политическое. И, конечно, в рамках международного соглашения от 1993 года Минской конвенции Украина обязана реагировать на подобные запросы. Однако нам видится, что было бы действительно правильнее уделять больше внимания деталям и запрашивать дополнительную информацию для того, чтобы принимать взвешенные решения, прежде чем реагировать таким кардинальным образом и выдворять граждан из страны. И на самом деле еще существует проблема того, что многие узнают о запрете на въезд при попытке там, повторного въезда, допустим, про что я сейчас говорю. С момента начала карантина в Украине было принято решение о неналожении административной ответственности на иностранцев до окончания карантина. Однако эта норма была изменена в конце июля этого года. Просто там в один прекрасный день этот текст был заменен на другой текст, соответственно, без какого-то предварительного уведомления. И на следующий день люди, которые не отслеживают украинское законодательство так тщательно, проснулись уже в состоянии, когда они обязаны оплатить штраф и покинуть страну в течение там, какого-то предписанного периода. Если они не успевают оплатить штраф, и часто бывают ситуации, а он там до $200 доходит, и часто бывают ситуации, на самом деле, как мы знаем, когда люди не смогли устроиться на работу, у них там 3 детей, у нас было довольно много таких кейсов, у них просто нет возможности быстро оплатить этот штраф. Они покидают страну без оплаты и получают запрет на въезд. Поэтому тут много есть таких аспектов, которые действительно, возможно, это такие шероховатости, которые еще как бы просто не пришли к правильному решению этих вопросов, но на практике мы сталкиваемся с очень многими случаями, когда вот люди оказываются в очень сложной ситуации, по сути, когда они, их выгоняют из страны без возможности вернуться. Дякую. І я ще перед тим, як відповісти на питання, хочу по тимчасовому захисту уточнити. Тобто це має відбутися після визнання урядом за Білоруссю певного статусу? Небезопасной страны, да, для выдворения. Добре, дякую. Я проглянула ті законопроекти, про які пан Буткевич говорив. 5795, наприклад, про працевлаштування, він вже включений до порядку денного. Це Кабмінівський законопроект. Да? Ці два інші, 45, 21, 33, 87, я про них хочу почитати, тому що не ознайомлена з їхнім змістом, да? Там, де є певні такі загрози в роботі іноземних волонтерів і відносно людей, які перетнули кордон. По конвенціям, те, про що пан Левінов говорив, також треба розуміти їхній зміст і що означатиме для України денонсація або там тимчасове невиконання цих конвенцій перед тим, як говорити про це на комітеті. Але я думаю, що ми там в робочому порядку можемо з вами просто розібратися і потім опрацювати це на нашому комітеті закордонних справ. От по тимчасовому захисту, для мене особисто, напевно, є занепокоєння в тому, що з одного боку це захист прав людини і, знову ж таки, підставлення плеча тим білорусам, які страждають від переслідувань за там своє прагнення до демократичних змін в країні. З іншого боку, це країна, з якою в нас там 1000-й кордон, і визнання якихось статусів за нею одразу ставить Україну в певну позицію відносно вибудовування взагалі якоїсь політики. Хоча ми і так зробили, такі, я вважаю, політично досить гучні заяви з невизнання того режиму, який є сьогодні в Білорусі. Тому, знову ж таки, це питання досить сенситивне, яке треба пропрацьовувати з усіма ризиками і перевагами. І останнє, захист від примусового повернення, це для мене таке дуже важливе з нашої сьогоднішньої дискусії питання, тому що дійсно люди мають відчувати і розуміти якусь захищеність тут, коли вони приїжджають, тікаючи від режиму. Те саме і з посвідкою, про що Буткевич говорив.
Тому що я зіштовхувалася, це були не питання біженців, а питання студентів з Норвегії, які приїжджали на практику в Україну. І в них такі самі проблеми були, бо вони отримували там певні посвідки і не мали ніяких нормальних юридичних прав тут, щоб перебувати, винаймати житло і так далі. Тому я пропоную нам просто в такому більш робочому порядку з вами зустрітися також і проговорити, як ми можемо рухатися далі. Я готова на комітет виносити там низку питань щодо Білорусі, щоб ми і уряд запрошували, заслуховували, ну і попрацювали, щоб просунутись кудись в захисті Білорусі. Дякую. Дякую, пані Марино. Ну, з коментарів під трансляцію зрозуміло було, що заділо дуже людей питання реєстрації місця проживання. Я ще про один болісний момент хотіла запитати пані Поліну про складнощі отримати апостіль на документи. Скажіть, будь ласка, наскільки це дійсно проблема? Да, вместе с увеличением сроков пребывания и послаблениями в отношении трудоустройства для высококвалифицированных специалистов в прошлом году также было принято решение и выпущен документ Министерством юстиции и Министерством иностранных дел об упрощении процедуры апостилирования, вернее, об отмене этой процедуры для белорусских граждан. И данные органы, когда это касается их специализации, они действительно его не требуют. Однако мы наблюдаем практику, что Миграционная служба Украины продолжает следовать этой норме, несмотря ни на что, аргументируя это тем, что в 2018 году Беларусь ввела это требование, и по принципу взаимности Украина, по сути, продолжает вот с 2018 года действовать таким же образом. Что это по факту означает? Что гражданин Беларуси, который пытается, допустим, или гражданка, получить документы на вид на жительство по воссоединению семьи со своим супругом или супругой, которые находятся уже в Украине с документами, им необходимо подтвердить законность своих документов, там, допустим, свидетельство о браке, поехав в Беларусь. И очевидно, что когда это люди, приехавшие сюда по политическим причинам, из-за политического преследования и имея угрозу попадания в тюрьму в Беларуси, они не могут вернуться туда для того, чтобы просто апостилировать свое свидетельство о браке. И единственное решение этому, конечно, сделать доверенность на кого-то, находящегося там. Однако это очень сильно затягивает процедуру, и на самом деле сроки, они довольно сжатые. Поэтому это довольно странная в нынешней ситуации норма, и кажется, что если некоторые ведомства уже приняли такое решение, в принципе, можно прийти к единому мнению и согласию по этому вопросу. И мне кажется, что, в принципе, решить его не составляет труда, и я надеюсь, что в ближайшее время так и произойдет. Дуже дякую, Поліна. Ще раз, третій раз, про всяк випадок запитаюся, чи є на зв'язку пан Гончаренко. На жаль, немає. Добре, тоді в нас ще є 12 хвилин до завершення нашої дискусії. Відкриваю панель дискусійну. Скажіть, будь ласка, чи є у колег, які сьогодні були спікерами, якісь доповнення? Можливо, ви хочете щось додати до своєї промови? Пан Віталій Ромашевський, прошу. Да, я хотел озвучить еще один такой небольшой, но дополнительный кейс по вопросам нахождения в Украине. Один мой коллега не так давно пытался въехать в Украину, имея женевский паспорт, так называемый. То есть паспорт выдан европейской страной, паспорт утекача, огульно признанный. Он имеет вид на жительство также в этой стране, но его не пустили в самолет, потому что Украина, как оказалось. И этот человек белорус, он имеет белорусское гражданство, но у него нет паспорта белорусского, по известным причинам, что у многих людей нет паспорта. Он не смог себе подтвердить белорусское гражданство, и женевский паспорт, к сожалению, в Украине не является документом по безвизовому въезду. И мы бы тоже просили этот вопрос поднять, потому что, в Грузии, например, той же, да, они признают, то есть если человек получил этот паспорт, он может свободно перемещаться по странам Европейского Союза и по многим странам мира, у которых безвизовый въезд с Европейским Союзом, но Украина, к сожалению, пока является исключением, он просто не может попасть. Вот у меня в той массе кейсов, но я думаю, что Полина вышлет вам подробную информацию по всем тем предложениям, которые сегодня были, потому что мы уже рассылали их и пользуемся ими для контактов. Я думаю, что там все опишем вам более подробно. Спасибо большое за участие вам, Марина. И надеемся, что за этот белорусский кейс мы понимаем, что у депутатов, конечно, много всяких разных абсолютно повесток, но эта повестка
мы были бы благодарны, если бы дальше вы ее несли и помогали нам. Спасибо. Дуже дякую, пане Віталію. Також пан Павло Левінов хоче додати. Я бы хотел дополнить вот Виталия. Граждане Беларуси, которые находятся в Украине, у них может закончиться срок действия паспорта. И получается, что они, с одной стороны, граждане Беларуси, а с другой стороны, они оказываются в замкнутом пространстве. Они не могут свободно выехать или въехать в Беларусь по недействительному паспорту. Уточните, что значит закончится срок действия? Срок действия по паспорту дается сроком на 10 лет. На 10 лет, да? То есть человек, который не собирал, вот я знаю, человек не собирался никуда уезжать, поэтому он паспорт, думал, я там через год поменяю, а выехал его внезапно. У него вот сейчас паспорту осталось меньше года. Вот паспорт, срок действия закончится, его ни через одну границу не выпустят, и фактически вот это тоже есть проблема, может быть, Украина смогла бы выдавать какие-то документы или, не знаю, Виталий, вот ты лучше знаешь, может быть, даже этот женевский паспорт, каким образом могли бы получить белорусы, находящиеся в Украине, вот в таком состоянии. Вот. И еще хотел бы поднять один вопрос, это вопрос проживания, потому что, находясь в Украине, граждане Беларуси где-то живут, а в соответствии с украинским законодательством в арендное жилье нельзя заселять иностранцев. Вот. И вот, может быть, есть возможность такая внести изменения в законодательство, например, за исключением граждан Беларуси, или на постоянной основе, или на временной. Но вот эта проблема снятия жилья, цена очень, очень высокая, она тоже бьет по, будем говорить, благосостоянию белорусов. Они просто не могут позволить себе жить в нормальных условиях. Спасибо. Дуже дякую. Так, в нас є 2 запитання, пане Юрію. Я їх прочитаю перед тим, як вам передати слово. У нас ще є 8 хвилин. Тут є від аудиторії, яка дивиться трансляцію, 2 запитання. Перше. Как и где уточнить, если запрет на въезд в Україну? Валерій Сліпухін питає. Наскільки нам відомо, то наразі або через офіційний запит, наскільки я розумію, до міграційної служби, або при в'їзді. Інших шляхів поки що немає в Україні при спробі в'їзду. І друге запитання було, буде ли внесено предложення на зниження зарплати для іностранців. От якраз той законопроект, про який говорив Максим Буткевич, 5795, про працевлаштування, там вже є ця пропозиція в цьому законопроекті. Так, і я передаю слово пану Юрію Губаревичу. Дякую. Літерально один момент хотів би підкреслити. Тут і в процесі дискусії прогучало, і під час наших зустрічей, що важним питанням з'являється наявність ці спрощення процедури верифікації. І, як я розумію, це не тільки уточнення для тих, хто приїжджає і звертається по притулок, по оборону, але і для тих, кого Республіка Білорусь запитває на видачу. І тут гэтую праблему насамрэч трэба вырашаць, бо не заўсёды та інфармацыя, якую могуць людзі пра сябе распавядаць, яна адпавядае рэчаіснасці. І зноў тут выходзім яшчэ на одну праблему, это спроба там пэўнага агентурнага ўнедрэння ў мігрантскія колы, і гэта адкрыта пра гэта гавораць, і не толькі в Украіне. Я думаю, что тут есть над чым попрацаваць разам і праваабарончым арганізацыям, якіх, натуральна, ідзе найбольшае накапленне кейсаў па сітуацыі з рэпрэсіямі, і тымі арганізацыямі і структурамі, якія маюць пашыраную сетку в Беларусі рэгіянальных актывістаў, дзе, скажем, на ўзроўні там невялікіх гарадоў усе адзін аднога ведаюць, і заўсёды можна навесці даведкі і даведацца пра сапраўдную гісторыю чалавека, які альбо падаецца на дапамогу, альбо пад пагрозай працэдуры дэпартацыі. То есть это якраз перспектыва стварэння падобных цэнтраў ці каардынацыйных цэнтраў, якія б дапамагалі в этом пытанні.
Дуже дякую вам, пане Юрію. І також у нас є люди, які сьогодні сидять в залі. Можливо, у вас, дорогі наші гості, є якісь запитання, які би ви хотіли адресувати до спікерів, чи тут, які сидять за столом, чи тих, які зараз знаходяться онлайн. Так, запитань немає. Можливо, у наших спікерів, які знаходяться онлайн, пане Ярославе, пані Вольга, можливо, у вас є якісь доповнення? Так, я тут підняла руку, але бачу, напевно, ви не бачите, що я підняла. Нам, на жаль, не видно сам Zoom, але в будь-якому випадку у вас є можливість висловитись. Добре, дякую. Насамрэч, я хотела додать до того, что сказали наконт, калі у беларусаў сканчаецца тэрмін пашпарту, ці, напрыклад, няма старонак для візы, і чалавек ужо не мае магчымасці неяк вандраваць ці перасоўвацца па гэтаму дакументу, трэба загадзя да таго, як стала гэта вядома, канешне, падаваць дакументы на атрыманне статуса уцекача, статуса бежанца, бо без гэтага, калі чалавек не можа вярнуцца ў Беларусь, ён не можа зрабіць свой новы пашпарт беларускі ні ў ніякім консульстве. І тут пытанне, што калі беларус атрымлівае статус уцекача, бежанца, ён атрымлівае вось гэты жэнеўскі пашпарт і мае магчымасць тады перасоўвацца. І трэба пра гэта праклапаціцца загадзя для беларусаў. І тут яшчэ хацела дадаць важны поінт. Казалі пра тое, што трэба забяспечыць знаходжанне, магчымасць працаваць і атрымліваць грошы і бяспеку, вось гэтыя 3 пункты. Але мне падаецца, што ёсць яшчэ чацвёрты пункт, які патрэбны для беларусаў, якія знаходзяцца і ва ўкраіне, і ў іншых краінах. Гэта пытанне інстытутаў, інстытуцыяналізацыі, выхоўвання дзяцей беларусамі, гэта школы, гэта дзіцячыя садкі, гэта тое, каб мы, вымушана знаходзячыся ў эміграцыі, маглі працягваць выхоўваць сваіх дзяцей так, як мы маглі б іх выхоўваць дома. І вось гэта таксама вельмі важнае пытанне, якое, я думаю, трэба ўздымаць на палітычным таксама ўзроўні, каб былі, можа быць, нейкія класы ці групы ў садках, каб мы маглі думаць пра адукацыю дзяцей на беларускай мове, у тым ліку, каб мы працягвалі гадаваць беларусаў, каб людзі не асіміляваліся. Усё ж такі наша задача, каб беларусы вярнуліся дадому, каб яны думалі пра тыя дэмакратычныя змены і змаглі камфортна адчуваць сябе ў тых краінах, у якіх яны вымушана зараз знаходзяцца. Дякую. Дуже дякую, пані Вольга. Дійсно, процедура і процес самої інтеграції, він доволі складний, і мені здається, що Україна тут би мала максимально емпатійно відноситись до того, по-перше, яка кількість людей переїхала в Україну, чи збирається тут залишатися, чи не збирається, для створення максимально таких м'яких умов, дружніх. А по-друге, дійсно створити умови, в тому числі школи, дитячі садочки, якісь мовні курси. Зараз, наприклад, ми, як Центр прав людини Зміна, який в тому числі опікується людьми, які виїхали з Білорусі, поки що, на жаль, у нас немає можливості займатися дітьми, але ми вже започаткували курси української мови для білорусів, доволі успішно їх проводимо, тому якщо комусь з сьогоднішніх слухачів, глядачів це цікаво, то ви можете до нас звертатися. Я нагадаю, що в нас є люди, які слідкують за сьогоднішньою дискусією, вони слідкують онлайн. Якщо у вас є, дорогі слухачі і глядачі, запитання, то в нас ще 2 хвилини є, то ви можете ще адресувати нам свої запитання. Так. Пані Марино, прошу. Зал давайте, а потім пані Марина Бардіна. Вітаю, меня зовут Алена Приходько, я журналістка, і зараз у меня такое питання побытовое, матчина, тому що я мама 4 дітей і 3 непаўнагатовых дітей тут зараз з нами в Україні, і у мяне вось, напрыклад, 2 побытовыя такія праблемы. Першая, гэта у мяне скончыўся тэрмін пашпарту майго дзіцяці, і я не ведаю, як яго працягнуць, і яна у мяне без дакументаў будзе. А другое, дочка хуткім часам будзе скончваць школу, гэта будзе ўжо украінская школа, і яна, як іншаземная,
іноземная громадянка, не мае магчымасці паступіць ні ў якую украінскую установу бясплатна. То бок мы павінны дзесьці зараз шукаць грошы, каб моя дачка, якая вучыцца выдатна, у тым ліку ва ўкраінскай школе, яна зараз пачала навучацца украінскай мовы, але ж зараз яна вучыцца выдатна на 11 і на 12. Але ж у яе няма шансаў паступіць у ніякую навучальную установу бясплатна па сваіх ведах і па сваём трудзе. Дякую. Дуже дякую. В нас на зв'язку з'явився Олексій Гончаренко. Пане Олексію, прошу до слова, і потім ми вже будемо відповідати на запитання залу. Вітаю вас, вітаю всіх. Олексій Гончаренко. Маю честь очолювати міжфракційне об'єднання «За демократичну Білорусь» в парламенті України. Це об'єднання було створено в червні місяці минулого року. Я вибачаюсь, якою мовою краще? Ви можете говорити українською, білоруси вас чудово розуміють. Супер. Ми його створили в червні місяці минулого року до президентських виборів, ще які відбулися в серпні. Зрозуміло, що після цих так званих виборів, на жаль, після того, як Лукашенко узурпував владу в Білорусі, наше міжфракційне об'єднання ініціювало і приймала участь в розробці і постанов Верховної Ради щодо ситуації в Білорусі, позицій, заяв. Ми максимально цей порядок денний просували. Крім того, як представник України в Парламентській асамблеї Ради Європи в Страсбурзі піднімаю тему Білорусі там, тому що де-факто Білорусь не є членом Ради Європи, хоча очевидно, що вона з усіх сторін, якби країни-сусіди є членами Ради Європи, крім того, має певний договір про співпрацю з Радою Європи. Піднімаю питання саме в Білорусі на рівні Страсбурга. Зараз як завдання, яке я собі поставив, намагаюся добитися створення спеціального органу в Раді Європи по тематиці Білорусі. На жаль, це йде достатньо важко, навіть незважаючи на всі ті останні події, які відбулися, і захоплення літака з Романом Протасевичем, і от та міграційна криза, яка відбувається сьогодні на західному кордоні Білорусі з Польщею, Литвою, Латвією, то незважаючи навіть на це, дуже складно йде. Там Росія докладає великих зусиль до того, щоб якомога менше була долучена Рада Європи до питань Білорусі, якомога менше їх піднімала. Я можу насправді говорити довго, думаю, що не варто витрачати час. Я коли включався, почув певні проблеми, які звучать від тих білорусів, які живуть в Україні. Наше міжфракційне об'єднання, ми готові, якщо будуть конкретні якісь пропозиції, від вас надійдуть, опрацювати їх і подавати у вигляді відповідних проєктів законодавчих актів і просити колег з різних фракцій. До речі, в наше об'єднання входять представники всіх фракцій парламенту, крім фракції «Опозиційна платформа за життя», тому що ця фракція є такою пропутінською фракцією в Україні. І в нас дуже мало представників «Слуги народу». Ми будемо раді бачити більше представників правлячої партії, звичайно, в нашому об'єднанні. Так ось ми готові ініціювати законодавчі якісь зміни, які дозволять покращити становище тих білорусів, які вимушені були покинути Білорусь і зараз проживають в Україні. Дякую. Дякую, пане Олексію. І було ще рука з залу, прошу, і потім передаю слово Марині Бардіній. Олена Юркіна, експерт Free Belarus Center. Сьогодні під час нашої розмови декілька разів озвучували питання з паспортами для громадян Білорусі. Я хотіла привернути ще раз увагу до цієї проблеми, в першу чергу народних депутатів, і пояснити. Справа в тому, що білоруське консульство
консульські служби протягом останнього року, навіть півтора вже роки, вони змінили практику надання послуг своїм громадянам, і вони відмовляються зараз в Україні видавати паспорти в разі закінчення терміну, наприклад, там настання якогось віку у громадянина Білорусі або якісь документи на дітей. Справа в тому, що така ж політика впроваджувалась білоруською державою на території Польщі, як нам відомо. І під тиском держави, під тиском громадського сектора зараз в Польщі почали видавати громадянам Білорусі документи. А в Україні консульські служби кажуть, хочете паспорт, вертайтесь на батьківщину і там оформлюйте документи. І як ми розуміємо, для багатьох громадян Білорусі це не є можливим, адже це є небезпечним. Дякую. Дуже І дякую ще вам. питання, можливо, є якісь інструменти, як ви бачите вирішення цієї проблеми? Дякую. Дякуємо. Прошу, пані Марино. Да, ну вчасно мій колега по парламенту включився. Я хотіла саме сказати про вимір парламентської асамблеї Ради Європи, тому що дійсно наша делегація свого часу ініціювала і білоруську таку декларацію, яку підтримали колеги по парламенту Ради Європи. Тому тут ми теж відкрито готові співпрацювати і підтримувати ваші ініціативи. По озвученим із зали питанням я пропоную нам просто після вже цього проговорити, тому що дійсно питання з паспортами, я не знала цієї проблеми, яку ви озвучили, і очевидно, що людина, срок дії паспорту якої закінчується тут під час перебування в Україні, не може нічого з цим зробити, щоб його поновити, і тут, мені здається, треба там особлива увага, яка не може бути загальною для тих, хто вже сьогодні є з паспортом, срок якого є дієвим. Тому ми окремо з вами поговоримо після. Дякую. Дуже дякую, пані Марина. Дякую всім гостям і спікерам, і глядачам сьогоднішньої дискусії. Нагадаю, що ми говорили про спільні виклики регіону українсько-білоруської солідарності на прикладі політичної міграції. Дякуємо за організацію і за ініціативу Free Belarus центру, який сьогодні нас всіх зібрав. І також дякуємо фонду Конрада Аденауера за можливість провести сьогоднішній захід, зібрати нас всіх разом і проговорити дуже важливі питання. Дякую всім і до нових зустрічей.